Англієць знову у Нью-Йорку. Британський співак Стінг дав перший за останні 10 років концерт з новою програмою. Його черговий альбом називається «Останній корабель». На написання пісень Стінга, за його словами, надихнуло рідне місто на півночі Англії. Дитинство проведене серед корабельних доків Волсенда. Долі людей, які там живуть, схожі на сюжет драматичної п'єси, каже виконавець. Його пісні стануть основою одноіменного мюзиклу, прем'єра якого відбудеться на Бродвеї. Нинішній концерт на Манхеттені – перший із циклу запланованих доброчинних виступів Стінга. Він збирає гроші для громадської організації театрального мистецтва.